Що робити з відходами, мабуть, головне питання, яке стоїть перед кожним населеним пунктом та районом області. Сміттєзвалищ вкрай не так багато, як хотілося б, адже відповідну ділянку під полігон знайти нелегко. Та й сміття має тенденцію накопичуватись. На Тячівщині найбільше сміттєзвалище розташоване в 2 кілометрах від самого Тячева. Зараз на цей полігон звозять відходи фактично з усього району. Якщо вдасться вирішити усі питання, поруч планують побудувати потужний сміттєпереробний завод за кошти іноземних інвесторів. Пропозиція звести тут сміттєпереробний комплекс надійшла від фінського підприємства рік тому. Однак наразі процес призупинили. А все через низку неузгоджених питань, каже голова Тячівської об'єднаної територіальної громади. Основна проблема, ви знаєте, що сміття, якщо переробляється, його частина мала би бути перетворена в електроенергію, а на сьогоднішній день не існує законодавства, на великий жаль, на території України, яка би визнала цю електроенергію як таку, яка підпадає під зелений тариф. Я розумію і інвестора, вони би хотіли бачити майбутнє роботи цього заводу, як і ми, як і вся громада хоче бачити майбутнє, щоб було, що ми побудували, нам звезли сміття з усього району чи з двох, а на виході підприємство не буде рентабельним. Розв'язати усі проблемні питання, які дозволять продовжити співпрацю, зараз головне завдання для району. Адже ситуація зі сміттям сама собою не вирішиться. А завдяки потужному підприємству Тячівщина змогла б перетворювати власні відходи на енергію. Я думаю, що комплексним вирішенням цього питання було б, якби створена якась комісія, яка б всі ці неузгодженості, які є як у постановах Кабінету міністрів, так у деяких законодавчих актах, ця комісія за її ініціативою, відповідні органи, Верховна Рада, Кабінет міністрів, прибрав би ці неузгодженості для того, щоб інвестор був упевнений в тому, що то, що він побудує, буде рентабельний. В першій половині липня повинні продовжити перемовини з інвесторами. Сторони будуть спільно шукати шляхи вирішення проблем. Однак без змін на законодавчому рівні запустити комплекс навряд чи вдасться.